І зараз до нашого ефіру долучається В'ячеслав Філюшин, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України у Донецькій області. Пане В'ячеславе, я вас вітаю. Слава Україні! Добрий день, героям слава! Пане В'ячеславе, от щойно в ефірі у нас був сюжет про уроки мінної безпеки. Скажіть нам, будь ласка, чи важливо цивільним взагалі розбиратися у видах боєприпасів? Так, це дуже актуальне питання, тому що за час війни дуже забруднена територія вибухонебезпечними предметами. Та це питання найбільше актуальне доводити цивільного населення. Ну і не можу вас не спитати, як же тоді триває робота по розмінуванню території, зокрема от на Донеччині? На даний час ми здійснюємо заходи п'ятью піротехнічними розрахунками Головного управління ДСНС України Донецької області, а також до Донецької області були направлені 10 додаткових піротехнічних розрахунків з всієї України для здійснення заходів щодо розмінування як автодорожних шляхів, об'єктів критичної інфраструктури та території, де окуповані, які на цей час деокуповані. А чи вистачає цього ресурсу? Так, цього ресурсу вистачає на теперішній час, але як будуть здійснювати заходи щодо деокупації нашої області, так будуть надаватися до нас ще додаткові піротехнічні розрахунки. А чи допомагають міжнародні партнери, чи приїжджають фахівці для того, щоб допомагати розміновувати території? На теперішній час поки що немає потреби щодо залучення міжнародних фахівців до цієї роботи. Наші сили та засоби достатні щодо виконання наших завдань. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, скільки от часу і грошей знадобиться, щоб повністю розмінувати Україну? Ну, це питання дуже-дуже велике, тому що на це може понадобитися і 10 років, і 20 років. На цей час дуже важко сказати, скільки грошей та скільки часу потрібно для розмінування. Тому що з території російської окупації дуже велика забрудненість території Донецької області. Україна зараз сама замінована країна в Європі. Скажіть, будь ласка, наскільки от ситуація дійсно катастрофічна? Ну, ситуація дійсно катастрофічна, тому що, як ви казали, що дійсно Україна – це є самозамінованою територією в Європі. У нас вже з 2014 року в Донецькій та Луганській області здійснюється війна, тобто вже понад майже 8 років здійснює забруднення нашої території. Тобто це кількість дуже велика. Окрім розмінування, які ще основні виклики лягають перед рятувальниками? Ну, на теперішній час ми виконуємо усі наші завдання, тобто це і гасіння пожеж, здійснення аварійно-рятувальних робот, розбір завалів, також здійснення допомоги місцевим органам влади щодо евакуації населення, гуманітарна допомога населенню, підвіз технічної, питної води. Тобто усі функції, які належать до виконання завдань за призначенням ДСНС України, ми виконуємо в повному обсязі. За вашими спостереженнями, зараз змінилася інтенсивність обстрілів в Донецькій області? Ну, на теперішній час інтенсивність обстрілів, яка була раніше, вона залишається дуже великою тепер. Ви вже повідомили про те, що рятувальникам доводиться і евакуювати людей. От влада, власне, і закликає евакуюватися з регіону. Чи залишається така можливість зараз? Так, можливість є. Місцевими органами влади здійснюються всі заходи, щоб евакуація населення продовжувалася. Ми надаємо допомогу що на евакуацію населення як на залізничному транспорті, так і автодорожними шляхами. А чи хочуть люди евакуватися? Так, є люди, які хочуть евакуатися, їх більша частина. Тобто ми виконуємо заходи, які передбачені постановою Кабінету міністрів щодо евакуації Донецької області. Пане В'ячеславе, я вам дуже вдячний за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і, головне, спокійного вам дня. Це був В'ячеслав Філюшин, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС у Донецькій області.